що було задоволено клопотання представника прокуратури Волинської області про продовження терміну тримання під вартою Тищука Назара, який на сьогоднішній день перебуває в статусі підозрюваного щодо вбивства Катерини Литкіної. Вказане вбивство, як відомо, відбулося в серпні місяці в місті Нововолинську. На даний час триває досудове розслідування і вважаю, що сьогоднішня ухвала про задоволення, повне задоволення клопотання представника прокуратури Волинської області ґрунтується виключно на вимогах закону, є обґрунтованим, об'єктивним. Дане рішення є незаконним, тому що воно не відповідає тим міжнародним законодавствам, які стосуються охорони прав дитини. Воно не відповідає вимогам КПК, тому що перераховані тільки ризики, які передбачені статтею 177 КПК, а доказів, які підтверджували наявність цих ризиків, абсолютно немає. І, звичайно, ми будемо це рішення оскаржувати в апеляційному порядку. Стан здоров'я погіршується, умови тримання не відповідають тим умовам. Він розказує, унітаз не працює, засобів зв'язку з родиною немає, матера не пускають. То які ж це умови? Це не належні умови. Чинному кримінальному процесуальному кодексу чітко передбачені обставини, які враховуються при прийнятті рішення про продовження терміну тримання під вартою. Всі ці вимоги, наведені в КПК, судом були дотримані. В місцях, де утримується на сьогоднішній день Назар, є можливість надавати медичну допомогу за умови, якщо він дійсно потребує цієї медичної допомоги, втручання. Вважаю, що доводи щодо погіршення стану здоров'я, це є просто спробами сторони захисту зменшити, скажімо так, суворість тримання його під вартою.